І зараз до нашого ефіру долучається Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Пані Ірино, ми от, власне, щойно з Тарасом Загороднім розмовляли про те, що відбувається в Криму. І ви нещодавно закликали росіян і колаборантів тікати з Криму. Адже одні з перших питань після звільнення півострова – це буде саме вирішення долі колонізаторів і колаборантів. А яка їх взагалі доля чекає і що вже робиться по цьому питанню? Дякую за запитання. Давайте відрізняти дійсно колонізаторів і колаборантів. Колаборанти – це громадяни України, які в порушення українського законодавства пішли на співпрацю з ворогом. Колонізатори – це громадяни ворожої держави, які, починаючи з 2014 року, приїхали незаконно в порушенні українського законодавства на територію тимчасово окупованою і поселилися там. Отже, щодо колаборантів, є Кримінальний кодекс, стаття 111-1. Щодо колонізаторів, ми зараз напрацьовуємо, якою буде відповідальність, але дійсно я вже раджу виїжджати, бо видворення точно буде. Буквально вчора от я бачив інформацію про те, що росіяни на півострові готують для свого захисту живий щит і для цього збираються використати, ну, це навіть не дивно, дитячий табір «Артек». Що вам відомо з цього питання? Це дійсно так, я підтверджую ці факти, і на сьогодні ворог перше хоче таким чином легітимізувати свою окупацію, так, українського Криму перед світовою спільнотою, і друге, дійсно, зробити живий щит з громадян іноземних держав. Тому, користуючись нагодою, я звертаюсь до урядів іноземних держав і прошу вжити невідкладних заходів, аби їхні громадяни і тим паче діти не перебували на території тимчасово окупованій Російською Федерацією. Можливо, маєте інформацію, чи є вже країни, які от готові відправити своїх дітей в Артек цього літа? Ні, у нас немає такої інформації, але я знаю, що Росія активно пропагує, так, такий літній відпочинок, вони там створюють певні умови, і я ще раз кажу, це створення живого щита, особливо перед контрнаступом, перед діями, які будуть вчиняти наші Збройні Сили. Ще одне дуже важливе маю до вас питання, тому що коли ми звільнимо наші окуповані території, ми зіштовхнемося з такою проблемою, як нестача фахівців в різних, абсолютно в різних сферах. Це і освіта, і медицина, і багато іншого. І це питання, на мою думку, треба вирішувати вже зараз. А ви як думаєте? Ми його вирішуємо вже зараз. У нас готовий проект постанови. Дасть Бог, найближчим часом ми його приймемо. І, власне, розпочнемо формування кадрового резерву. До речі, є органи, які вже це роблять. До прикладу, Міністерство внутрішніх справ, так, ДБР, НАБУ, усі за своїми напрямками почали підготовку. Ми ж говоримо про підготовку державних службовців, органів місцевого самоврядування для відновлення України, так, в окупованому тимчасово Криму і решта територіях. А в яких галузях все-таки от найскладніше знайти зараз фахівців? Немає такої складності. Зараз головне – координація. Так, скоординувати свої дії. Необхідні закони, постанови, розпорядження мають бути прийняті вчасно. До речі, ще ми говоримо про мотивацію. Уряд у квітні зробив таку мотиваційну лінійку, до прикладу, піднявши заробітні плати органам державної влади на деокупованих територіях. Вдвічі і в півтора рази там є залежності від активних бойових дій і можливих. І решта питань, які треба для того, щоб люди були вмотивовані їхати на деокуповані території і працювати. А це от ініціатива, це все-таки вона спрямована на тих, хто зараз знаходиться в Україні? Чи все-таки це такий заклик для тих, хто от виїхав на початку повномасштабного вторгнення, для того, щоб повертайтеся, є робота, є захист? Готові вам надати робочі місця і гарантувати безпеку? Це для всіх заклик. Очевидно, першим і основним це є мотивація, так, особиста, внутрішня. Ми говоримо про наших ветеранів, ми говоримо про корінні народи, коли про Крим. Так? Ті, хто виїхали свого часу і, на жаль, не могли з 2014 року повернутися у свої домівки. А також ви праві і до тих, хто на сьогодні розглядає можливість повернення. Повертаємося і працюємо. От ви кажете, що головне – мотивація. А чим мотивувати людей? В тому числі тим, що я і сказала, це і гроші, це і майно, це і пільги, які вони мають отримати, але основне – це безпека.
Бо, як ви знаєте, на деокупованих територіях бувають різні випадки, і сили оборони та безпеки готуються стабілізувати ситуацію і утримувати її під час заходів з реінтеграції. Пані Ірино, минулого тижня Україні вдалося повернути з Росії ще одну дитину. Розкажіть, от як триває процес визволення українських дітей і хто нам в цьому допомагає? Це важкий процес. От коли ми говоримо про саме цю дівчинку, яку ви зараз згадуєте, дійсно до нас звернулася її мама, її бабуся. Це вже був друга спроба повернути дитину. Бабуся поїхала у 22-му році, однак не вдалося повернути. Зараз, слава Богу, все добре, але це дуже складний процес, і нам важко знайти тих, хто може на території Російської Федерації допомагати. Однак я хочу подякувати дійсно і волонтерам, які це робили, і соцдитячі містечка, які допомагали фінансово, і омбудсману, всім, хто долучається, тому що цей процес має тривати до повного повернення наших діток. Пані Ірино, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.